Ну що ж, ось такі знання розпитала наша Діана Доскоч представників різних фракцій. Як вам, пане Тарас? Я абсолютно не здивований, що рівень володіння українською мовою визначається приналежністю до тієї або іншої політичної сили. Опозиція принципово не спілкується українською і принципово не хоче вдосконалювати своїх мовних навичок. Ну а за всіх інших колег, ну я в захваті, вони справді достойні того, щоб їх поважали громадяни України. Зупинилися ми на іспитах. Так ось щодо народних депутатів. Ми дещо перед етером з вами говорили. Народні депутати іспит не складатимуть. Чому? Поясніть для глядачів. Ви знаєте, парадокс ще й полягає у тому, щоб стати народним депутатом, не обов'язково мати освіту. До речі, як не парадоксально. Але ви знаєте, ми зустрілися з цією проблемою, коли, власне, почали розбирати ситуацію із депутатами новостворених місцевих рад у 2020 році, які після того, як вони прийняли присягу, дозволяли собі виступи під час пленарних засідань, на профільних комісіях, на публічних заходах, на державної мови. Я свого часу був депутатом обласної ради, Миколаївської обласної ради, з 10 по 14 рік. Очолював Миколаївську обласну раду в 14 році. Прекрасно пам'ятаю текст нашої присяги. Перші слова були там наступними. Я, прізвище, ім'я по батькові, зобов'язуюсь дотримуватися Конституції України, законів України, рішень відповідних місцевих рад тощо. Тому для мене абсолютно парадоксально, коли депутат, який склав присягу, без якої він не може набути свого права представляти інтереси громади в конкретному органі місцевого самоврядування, порушує закони, власне, порушує клятву. І, на мою думку, це могло би бути підставою для того, щоб його відкликати і на його місце запросити когось іншого, хто справді цінуватиме і поважатиме і закони, і, власне, громадян України. Тому це для мене парадокс так само, як і для вас. Принагідно візьму собі на озброєння і буду вас в етерах цитувати стосовно цього.